сьогодні, враховуючи загрози, які існують в державі, ми забезпечуємо громадський порядок, заходи і прояви, які можуть виникнути з нагоди тероризму, сепаратизму, будуть безпосередньо локалізовані і забезпечимо ми спокійний відпочинок наших громадян. На сьогоднішній день, з 25 числа по 12 травня, Національна гвардія працює в режимі підвищеної готовності. Посилений варіант несення служби пов'язаний з тим, щоб ми забезпечили громадський спокій наших громадян. Всі прояви, які будуть відповідне реагування, прийняти рішення для того, щоб наші громадяни відчували себе спокійно.